Запорізька легкоатлетка Марія Помазан у спорті з 2008 року. Жінка виступає у класі F-35 разом зі спортсменами, які мають проблеми опорно-рухового апарату. Легкоатлетка – 20-разова чемпіонка України у штовханні ядра, метанні диска, 3-разова чемпіонка Паралімпійських ігор та є лицарем ордену «За заслуги». Під час зустрічі з пораненими бійцями Нацгвардії розповіла, як не падати духом та долати кризові моменти. Було, що в мене там не виходить. Родина мені це допомогла. Неможливо, можливо. Impossible, possible – це наш девіз. Дуже підтримуємо хлопців на передовій. Якщо є можливість завжди зустрічатися з бійцями, ми обов'язково завжди тільки за їх підтримати, щоб, мабуть, вони нас так підтримали, можна сказати. Тому, ну, це дуже круто. Це військовослужбовець Нацгвардії із позивним «Андроїд». Чоловік захищає країну з 2014-го. З початком повномасштабної війни ніс службу на запорізькому напрямку. У ході боїв отримав контузію. Коли почалася повномасштабна війна, то ми всі безтурботно спали, але вранці телефонний дзвінок, тривога. Я тихенько поцілував дітей, дружину і прибув до частини. Отримав контузію, підвело здоров'ячко, забрали на лікування. Нині ж «Андроїд» мріє якнайшвидше закінчити лікування та повернутися до побратимів на передову. Каже, зустріч з паралімпійською чемпіонкою неабияк надихнула. Люди, які, перемагаючи свій біль, йдуть на такі подвиги. У нас у військових свої подвиги, а в них в спорті свої подвиги. А в мене такий же настрій. Перемагати, йти до кінця і піднімати прапори над кожною будівлею, кожного захопленого окупантами села, міста, ПГТ, хутора та будь-чого. Тільки вперед до перемоги, щоб люди знали, що доброго вечора, ми з України. Наприкінці зустрічі бійці Національної гвардії подарували Марії Помазан сувенір із гільзою пересувного зенітно-ракетного комплексу, заряд якої був використаний на полі бою на запорізькому напрямку. Юлія Сенак, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.